А где руководство? Руководство где? Здравствуйте, где руководство? Здравствуйте, где? Руководство. 30 березня до комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» потрапили близько 15 осіб із камерами, які вимагали розмови із керівництвом. Але оскільки це був вихідний день, то нікого не знайшли. На підприємстві кажуть, попри заборони, охоронця невідомі перелізли через паркан і потрапили на територію. Вони требували відкриття зону карантину. На что, естественно, получили отказ, потому что зона карантина, туда посторонним вход запрещен. Это не помешало им разогнуть створки ворот и проникнуть в зону карантина, где они выкрали собаку, за которой, собственно, они и приехали. Керівниця притулку стверджує, собаку напередодні подій співробітники КП відловили саме на прохання людей. Это бездомная собака, которая уже больше 10 лет. Поступили жалобы от местных жителей на то, что бездомные собаки проявляют агрессию, нападают на деток, которые не могут в школу из школы пройти. Ветлікарка підприємства стверджує, через галас, який влаштували незнайомці, собаки у вольєрах почали нервувати. Дві тварини зчепилися. Одна в вольєрі напала на другу, і врач хотів оказати необхідну допомогу животним, але люди, які на території знаходились, не давали врачу підійти к вольєру, агресивно були настроєні, і в цей момент собака нанесла покусы другой собачки. Посторонние люди подходили к врачу и не допускали его к вольеру, замахивались штативом от камеры, угрожали газовым баллончиком. Як наслідок, розповідають на підприємстві, один собака помер від втрати крові, а другий, який сидів у вольєрі напроти, від серцевого нападу. Серед тих, кого представники КП звинувачують у крадіжці тварини – зоозахисниця Марина Суркова. Активістка запевняє, ветлікарю не погрожували, а історії з загиблими собаками – вигадка керівництва притулку для тварин. Ми зайшли до адміністративної будівлі, захотіли порозмовляти з якимось адмінперсоналом, тому що комунальне підприємство заявляє, що воно працює цілодобово і можна туди заходити, там і собачок вибирати, все. Але адміністрації нікого не було. Ось ми попрохали віддати собаку, нам працівник кажуть, ви знаєте, ну, яка ваша собака, так, знаємо, ну заходьте, беріть. Ну, ми пішли в зону карантину і забрали саме ту собаку. Суркова стверджує, тварину забрали за проханням її власниці. Нібито комунальники силою відібрали пса в жінки, коли та його вигулювала. Вона попрохала допомогти їй врятувати собаку. Вона дзвонила до комунального підприємства в той же день, але комунальне підприємство сказало, що не віддасть їй тварину. Зоозахисниця розповідає, того ж дня пса повернули власниці. Тим часом представники Центру поводження з тваринами написали заяву до поліції щодо незаконного проникнення на територію підприємства та викрадення собаки. Правоохоронці проводять перевірку. Ольга Куріленко, Дмитро Герасимов та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».